вы на крыше идете? Да. Отче наш, если на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І приведи нас до цього, дозволи нам від правду. Бо Твоє є царство і сила, і слава Твоєї Сина і Святого Духа. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Чи відрікає нас і від сатани, і всякого діла його, і всякого служіння йому, і всієї картини? Чи відрікає нас і від сатани, і всякого діла його, і всякого і всякого служіння йому, і всієї картини? Вчається на Божий Платон, що ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. А давайте йому на крижі. Що від Отця сходить, що йому за цими Сином однакова покоління і однакова слава, що говорив через пророків, єдина свято соборної апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і живих будучого віку, амінь. Помилуй, Господи, Господи, вірю всяких побожностей за виконання заповідей Христових. І на віки віків амінь, прибудись на свята Його Богородиці, спаси нас та молитвами хрещі своєї матері. Поздравляю вашого хрестника з таїнством хрещення, бажаю спасіння душі, щастя, здоров'я, благополуччя і многої віки. Хрестні батьки вас багато повинні молитися щодня за свого хрестника. Це дуже важливо, це ваша головний обов'язок. Thank you.